Без черг у відділеннях «Приватбанк» пропонує клієнтам поважного віку сплачувати за комуналку та інші платежі з дому. Банк розвінчує міфи, що онлайн-платежі – прерогатива молоді. Третина власників пенсійних карток «Приватбанку» вже активно користуються сучасними технологіями, сплачують за комірне без відвідувань банківських відділень. Це швидко, зручно, безпечно, а головне – з мінімальною комісією чи взагалі без неї. Ми раді всім клієнтам в наших відділеннях, але враховуючи ситуацію з пандемією, дуже переживаємо за здоров'я людей похилого віку. Радимо їм не звертатися в відділення для сплати комунальних платежів. Сплатити комунальні платежі ви можете безкоштовно в веб-версії «Приват24» або в мобільному додатку. Також можна це зробити в терміналах самообслуговування. Якщо у вас не виходить цього зробити, будь ласка, один раз зверніться до спеціаліста, який з радістю навчить вас робити. Це не складно. І ви з задоволенням будете вдома оплачувати комунальні послуги, не плативши комісію, не сплачуючи комісію і не наражаючи себе на небезпеку. Чи просто сплатити комунальні послуги у терміналі самообслуговування, перевіримо. Спочатку вставляємо картку або набираємо номер свого мобільного. На головній сторінці обираємо єдину квитанцію. Вводимо показники лічильників, суму, та сплачуємо. Нічого складного немає, і термінал сам підказує, що слід натискати. Реквізити для оплати в «Приват24» або терміналі достатньо зазначити лише раз. Потім вони зберігаються як шаблон, і в подальшому потрібно коригувати лише суму оплати. Це не лише значно економить час, а й допомагає уникати ймовірних помилок. Раніше завжди ходила в касу сплачувати комунальні послуги. Потім мене дівчатки в «Приватбанку» навчили пользуватися терміналом і «Приват24». Тепер я, сидячи на дивані, пользуюся, не виходячи з дому, і сплачую всі послуги. Усі квитанції про оплату зберігаються в банку. Їх можна отримати на електронну пошту, зберегти на комп'ютері та роздрукувати самостійно. Або звернутися по допомогу до спеціалістів будь-яке відділення «Приватбанку». Друк дублікатів квитанції безкоштовний. Зазвичай пенсіонери приходять у відділення тільки тому, що вони хвилюються, що в них не буде квитанції на бумажному носію. Тому хочу запевнити, що ви можете дуже легко роздрукувати квитанції вдома в «Приват24» або в терміналі самообслуговування. Якщо не вийшло цього зробити, ви знову ж таки можете зайти до нас у відділення один раз до спеціаліста, і спеціаліст навчить вас, як роздрукувати квитанцію. Ще одна унікальна послуга «Приватбанку» – платежі по телефону. У період карантину одразу завоювала своїх прихильників. Оператори цілодобової клієнтської підтримки здійснюють за пенсіонера оплату комуналки за декілька хвилин і без комісії. Для цього слід зателефонувати за номером 3700 та відповісти на запитання оператора. Зокрема, обрати картку, з якої буде здійснюватися платіж, назвати реквізити комунального підприємства та суму платежу.